не встигли ухвалити, вже воліють скасувати. У парламенті зареєстровані законопроекти про відміну президентських законів, про особливий статус Донбасу та амністію бойовиків, підтриманих напередодні сесійною залою. Серед авторів – позафракційні нардепи та члени Батьківщини, які не пристали на пропозиції глави держави. Президентські закони, нагадаю, розглядали таємно. Хто голосував поіменно, навіть самі депутати з'ясувати не змогли. Результати голосування по фракціях і групах не висвітлилися, лише з'явилася кількість парламентарів, які дали голоси «за». Президент, присутній у залі, заявив, що нічого страшного у закритому режимі голосування немає, головне, мовляв, зупинити війну. Натомість опоненти глави держави певні, що спроба умиротворення Путіна насправді миру не принесе. Ми всі розуміємо, що російські війська залишаються на території України. Чи дають ці закони можливість роззброїти банди терористів, які були озброєні Російською Федерацією? Ці банди терористів залишиться з тією ж зброєю в руках. Вони отримують лише одне – право погоджувати прокурорів і суддів і створювати свою міліцію. Україні конче потрібен мир. І на мої плечі, як на президента країни, лягає величезна відповідальність для того, щоб мирний план був імплементований. І будь-хто, хто хоче війни, зі мною не по дорозі. Ті, хто живуть в Донецьку і Луганську, повинні мати можливість обрати собі нову владу. І з цією владою ми маємо знайти порозуміння і принести мир, спокій, злагоду. Це є мій шлях.